Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 березня. Сьогодні у випуску. Утеплення фасаду, нові вікна і тепловий пункт. У сумській школі номер 25 зробили капітальний ремонт. Україна посіла перше місце у світі за рівнем недовіри до влади. Чи погоджуються з цим сумчани? Вражає бути. 90% озимих посівів області в доброму і задовільному стані. Утеплення фасаду, енергозберігаючі вікна та індивідуальний тепловий пункт. У Сумській спеціалізованій школі номер 25 минулого року зробили капітальний ремонт за кошти місцевого бюджету. Загальна вартість робіт – 8 мільйонів гривень. Сумський міський голова разом з профільним заступником перевірили якість виконаних робіт. 25-та школа зустрічає очільника міста. Олександру Лисенку демонструють, що вдалося відремонтувати минулого року. Завдяки фінансуванню з міського бюджету утеплили стіни, фасад, замінили дах, встановили енергозберігаючі вікна, реконструювали систему вентиляції, опалення та створили освітній простір, який відповідає стандартам нової української школи. Класи оснащені інтерактивними дошками, комп'ютерами, конструкторами, одномісними партами. Є зона для відпочинку та ігор. Граємось в латки, в ладушки. Ми на електричній дошці приклади рішаємо, і треба вибрати правильний цвіт, щоб угадати, який приклад буде. Дивиться мультики на дошці електронній. Ми з магнітним конструктором працюємо. Система опалення не змінювалась понад півстоліття – з часів зведення школи. Тепер тут встановили модульний індивідуальний тепловий пункт, і комфортна температура підтримується автоматично. Дякуючи тому, що у нас теплорегулююча стоїть апаратура, на сьогоднішній день в класах у нас температура комфортна від 17 до 21 градуса і в спортзалі 15 градусів. За три місяці цього року вдалося зекономити понад 60 тисяч гривень. Дві мети ми маємо в цьому проєкті, в проєкті енергоефективності, енергозбереження, які ми втілюємо в наших учбових закладах, в наших школах, в наших садочках. Це комфорт і економія. Ми хочемо економити і заощаджувати бюджетні кошти для того, щоб вони залишалися потім для подальших програм, які ми також маємо на меті втілювати в освіті. Заходи з комплексної термомодернізації планують впроваджувати і у 15 садочках. Суми – перше місто, яке отримало погодження від Мінфіну на позику від Європейського інвестиційного банку в рамках проєкту підвищення енергоефективності в дошкільних закладах. Мені подобається, що в місті зроблено вже більше 10 закладів загальноосвітньої, і в 2018 році було використано більше 44 мільйонів. Це з різних бюджетів. І допомагали нам із ініціативи міського голови, це перш за все, підтримки депутатського корпусу міської ради, і також депутати Верховної Ради нам допомагали. Я сподіваюся, що і далі продовжиться ця співпраця. І хотіла б сказати, що раніше ніколи не було зроблено по пожежній сигналізації. В цьому році ми приступаємо, введено в програму освіти, і вже три заклади, ви можете, батьки, спати спокійно, ми починаємо робити пожежну сигналізацію в закладах освіти. Загалом на ремонтні роботи у 25-й школі з міського бюджету виділили 8 мільйонів гривень. На черзі заміна шести вікон, дофарбування фасаду, встановлення ливнівок та благоустрій територій. Очільник міста обіцяє вже цього року відремонтувати дорогу до школи. Кожен сумчанин розуміє, що і хоче, щоб його дитина навчалася в комфортних умовах. Коли ми випроваджаємо, направляємо в школу наших малюків, то ми хочемо, щоб вони були не тільки під наглядом, а також і під комфортним наглядом, в комфортних умовах. І я думаю, що, мабуть, це одне із головних наших пріоритетів. Ми завжди про це казали, і ми далі будемо працювати так, щоб наші діти були в нормальних умовах, навчалися в нормальних, комфортних, і щоб вони були завжди розумні і щасливі. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ.
Різні види взуття, що сертифіковане за стандартами ЄС, виробляють на ромницькому підприємстві «Талан». Це єдина в Україні компанія, де шиють взуття для воїнів української армії. У виробничих цехах сьогодні побували народні депутати України Микола Лаврик та Ірина Луценко. Микола Лаврик, народний депутат від Сумщини по Роменському виборчому округу, зустрічає колегу по парламенту Ірину Луценко. Візит представника президента у Верховній Раді – робочий. Нардеп цікавиться якістю взуття, яке шиють роменські спеціалісти, і особливим профілом цих замовлень. Чи замовлення армія дає, і яку кількість? Загалом, якщо ми беремо армію, то десь 400 тисяч пар. В рік. Це військово, це і зимове, і демисезонне, і літнє. Гендиректор розповідає, їхні берці знаходяться на обмундируванні в арміях Польщі, Угорщини і навіть в Нацгвардії Італії. Запевняє, протягом місяця у найскладніших умовах це взуття залишиться цілим і сухим, бо технології його пошиття унікальні. Саме основне, що ми підписали угоду з Горетекс. Це означає, що це поки я можу ходити в воді, нога при цьому дихає, але не промокає. Дуже зручно, дуже гарно. І сьогодні ця компанія вона принесла ноу-хау в державу, тому що тільки ми випускаємо такого плану, маємо ліцензію. Народні обранці оглядають виробничі цехи «Талану». Майже 100 років тому в Ромнах відкрили майстерню з пошиву взуття для військових, розповідає генеральний директор. Сьогодні продукція роменського підприємства відповідає найвищим стандартам НАТО. Ірина Луценко дякує роменцям за їхню роботу. Мені дуже приємно перебувати на заводі, який робить надзвичайно почесну і дуже серйозну роботу. З вашої роботи починається рух української армії. Я вам дуже вдячна. Від імені президента і від себе особисто. Народні депутати оглядають кожен етап технологічного процесу. Колектив працює у три зміни, аби забезпечити виконання замовлень для українських збройних сил. Ваша майстерність – мінімум відходів, правильно? Та мінімум і качество. Скільки років працюєте? Та вже 36 років. 36. А звати вас? Олександр. А мене Ірина. Дуже приємно. Чи пишаєте з тим, що виробляєте взуття для української армії? Дуже пишаюсь. Ще рік тому це було покинуте приміщення. Нині ж тут працює установка, що сама контролює якість своєї роботи. Ти вже не залежиш від того, що ніж, наприклад, в тебе трошки викривився, не викривився. Це комп'ютер, він ріже точно. Тому, а для виготовлення взуття по світовим стандартам, тут між якісною продукцією і неякісною достатньо півміліметра. Саме завдяки таким виробництвам і таким колективам була відновлена українська армія, говорить Ірина Луценко. Всі сили були кинуті на фронт і на армію. В цілому до 17-го року нам армію вдалося взути, вдіти, озброїти. 23 хлопці пройшли також, добровольчі батальйони були в армії. Я знаю, що у вас є один загиблий. Я співчуваю цій сім'ї, я знаю, наскільки ви її підтримуєте. У мене старший син також воював. Був артилеристом, керував гарматою, був в Пєсках, підтримував наших кіборгів, вернувся живий, здоровий. Тому я спокійно і чесно дивлюся вам в очі і дякую вам. Ірина Луценко вручає роменцям імені годинники і подяки. Хотілося б визначити позитив. Це те, що народні депутати розуміють важливість роботи саме таких підприємств. Це підприємство оборонного характеру. Тому тут два плюси. Перше, це наповненість місцевого бюджету, це робочі місця, це достойна зарплата. Ну і друга позиція, це все-таки обороноздатність нашого регіону, а зокрема і всієї України. Ми знаємо, що півмільйона пар взуття йде на оборонну галузь. Бульвар Шевченка у Ромнах. Тут запланована наступна зустріч народних депутатів Ірини Луценко і Миколи Лаврика із жителями Ромен. В залі до 500 людей уважно слухають про ситуацію в країні. Держава, відновивши боєздатність армії, поволі, підкреслює Ірина Луценко, але виходить на підвищення пенсій, соціальних виплат, ремонти доріг, відродження національної економіки та плани свого подальшого розвитку у взаємодії з міжнародними партнерами. Також зустріч народні обранці провели в Недригалівському районі в об'єднаній громаді села Коровинці. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. В Україні найнижчий рівень довіри до влади у світі. Такі результати дослідження американської аналітично-консультативної компанії Gallup. Довіряють керівництву держави лише 9% громадян. Чи підтверджують цю статистику сумчани? Дивіться далі. Ой. Тут отримала я сьогодні добавку на пенсію 100 гривень. Як я можу їм довіряти? Вообще никому не доверяю. Я уже и сама себе не доверяю. Влада никому.
Подивишся на намінювати, або мають там робити все. Я, наприклад, зовсім не довіряю нашій владі, тому що, во-первых, поки буде корупція в країні, нічого доброго не буде. Тому що все, ну ви ж самі розумієте, що всі кошти йдуть для того, щоб содержати олігархів. От дать владі пожити на ці пенсії, на ті зарплати, які люди получають. А вони ж мільйонами получають всі. Тому я, вибачте, ні одній людині не довіряю, та що є в владі. Та взагалі ні довіря ніякого. За 28 років опять ніхто не помінявся. Шило на мило міняють. А новим людям, каким-то молодим, даже нет шанса на выборы пойти. Я ей совсем не доверяю. Как бы вся вот эта бригада, которая представляет власть, она, мне кажется, на телевидении они говорят одно, а за кулисами там с друзьями все друзья, все нормальные. Друг другу руки жмут. Ну а що їм довіряти? Що не делают, що ж нема ніяких здвигів, реформ нічого не приносять. Розгнати всіх до єдиного. Кабмін, Верховну Раду і більше, щоб вони не були там ні одного дня. Обіцяли ж вони багато, але вони ж не зробили його. Ну довіри, по крайній мірі, довіри у мене к ним нету. Пока. На даний момент. Може, щось поміняється. Я сподіваюся, що так кращому буде. В аграріїв свій календар і починається він з весни. Звітують, станом на сьогодні 90% озимих посівів в доброму і задовільному стані. Як досягти максимальної врожайності від зріджених і слабких культур, про це говорили на науково-практичному семінарі в Інституті сільського господарства Північного Сходу. Сумщина активно вирощує зернові культури і значну частину в структурі посівних площ займають саме озимі. Під урожай 2019 року в області засіяно 182 тисячі гектарів. Це озима, пшениця, жито, ячмінь та ріпак. На початку весни, знаючи, як перезимували культури, науковці та аграрії обговорюють шляхи отримання максимального врожаю. Тобто загальної площі озимих в доброму і задовільному стані перебуває 89%. 11% – це поки що зріджені посіви. Тобто необхідно проводити заходи, які пов'язані з підживленням і з відновленням вегетації. На сьогодні у нас в області із загальної площі, які підлягають до відповідних агротехнологічних заходів щодо підживлення, це 53% вже проведення роботи. Кожен аграрний рік має свої особливості. Цей теж не виняток. У зимі перезимували добре, дякуючи українській зимі. Сніговий покрів до півметра забезпечив достатню кількість вологи. А це, за словами науковців, ресурс номер один, який слід використати грамотно. Разом з тим, тепла зима може додати аграріям проблем вже навесні. Ми повинні розуміти, як агрономи, як фахівці, що це більше є, ці умови вони сприяють тому, що навесні буде ще більше навантаження на розумові, наші здібності, на знання про те, що під час доброї перезимівлі озимих рослин добре перезимували збудники хвороб, добре перезимували шкідники і різні ті біологічні об'єкти, які теж претендують на той урожай, який ми з вами вирощуємо для себе. Як вберегти майбутні посіви і забезпечити добрий врожай, обговорюють науковці з усієї України. Експансія іноземної селекції, яка сьогодні проводиться, вона трошки вносить негативні корективи саме на стан рослин, тому що сорти західноєвропейського типу не зовсім пристосовані сьогодні до вирощування в умовах клімату. Тому сьогодні ми, як вітчизняні, як українські виробники, приїхали на даний захід, щоб дати зрозуміти виробничнику, що треба хоча б спробувати або почати розмножувати вітчизняні сорти селекції. Це така тотальна зміна клімату. І це, знову ж таки, воно відражається не лише на культурах, а відражається також і на шкідниках, тому що зараз проходять постійні зміни, з'являються нові види. Повністю міняється вся ситуація, то міняється повністю вся картина, і тому зараз я ніколи це потребує якихось більш ретельних досліджень, більш ретельного моніторингу, щоб робити висновки, переглядати існуючу систему, систему захисту і
систему, можливо, там вже якусь агротехнічних заходів. На Сумщині аграрії визначилися зі станом озимих рослин і готові отримувати рекомендації, як діяти далі, аби мати врожаї не менше 8, а краще 10 тонн зерна з гектара. В Інституті сільського господарства Північного Сходу секретів не тримають і дають майстер-клас тим, хто ще не встиг провести перше живлення, зробити це негайно, як тільки трактори з розкидачами мінеральних добрив зможуть вийти в поле, а далі дотримуватися рекомендацій. Ми радимо, залежно від розвитку рослин, залежно від стану кожного поля, норму добрив використовувати не менше в кількості 45-60 кілограм діючої речовини. Як використовувати оці ресурси, мінеральні добрива, саме даємо пораду сьогодні. Загального рецепту врожайності для всієї області, кажуть працівники інституту, немає. Кожне поле вимагає індивідуального підходу, тож завжди відкриті для консультацій. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Тридцята річниця від дня створення. Ювілей святкує обласний геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці. В установі мешкають близько 200 ветеранів – дітей війни, людей з інвалідністю. Більше про підопічних закладу та його працівників у нашому наступному матеріалі. Лідія Васильівна живе в обласному геріатричному пансіонаті найдовше з усіх підопічних. 25 років тому жінка влаштувалась сюди на роботу. Згодом, опинившись у складних життєвих умовах, залишилась тут жити. Год працювала, що не жила я тут. От. Ну, мені так понравилося тут, це дуже добре було. Я перейшла. Працювала я прачкою 6 років. Потім убирала двор 2 роки. Окрім харчування, медичного та побутового обслуговування, для підопічних організовують дозвілля. Найбільшою популярністю користується співочий колектив «Сиві зозулі». Серед його учасників – 96-річна Анна Денисівна. Над річкою широкою туман розсилається, березоньку стройною к себе он прижав, меня одинокую, щита ніхто не влюбляється, ніхто не дарив цвіту і не провожав. Переїздити з рідного села до пансіонату побоювалась, говорить жінка. Однак за кілька днів звикла. Тепер називає заклад домом. З обстановкою познайомилась, з людьми, я люблю людей. О, тут усякі були ті гуртки. О, а я іменно ті такі гуртки були, які вони мені і дома нравились. Заклад створений у 1989 році, сьогодні на етапі модернізації. Це встановлення системи протипожежного захисту. Це перше досягнення. Те, що ми почали роботу по заміні дерев'яних конструкцій, віконних конструкцій на сучасні енергозберігаючі металопластики конструкції. На сьогодні розглядається питання з приводу проведення поточного капітального ремонту 3-го поверху. У будівлі пансіонату 5 поверхів і 2 житлових блоки. Спільно з депутатським корпусом обласна адміністрація тільки на цей рік спланувала виділення коштів на утримання цього пансіонату. Це близько 18 мільйонів гривень. В минулому році на безпеку людей, які тут знаходяться, було виділено також з обласного бюджету близько 1 400 000 гривень. Це на пожежну безпеку, на відеоспостереження. Загалом в обласному геріатричному пансіонаті для ветеранів війни та праці мешкає майже 200 жителів області. Фахівців, які допомагають їм щодня, подяками та грамотами нагороджує департамент соціального захисту. За їх плодотворну роботу, за їх відкриті серця, за їх доброту. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. На все добре та залишайтесь за ТВ.